брами, я води спотяки, радостно їм заспівай моєму. Зрадуйся їм, спаси Пану, зрадуйся їм, правди святе, зрадуйся їм, спаси Пану, зрадуйся їм, отдай йому честь. Бой йому правний, як води спотяки, пред його троном отдай хвалу. Бой йому правний, як води спотяки, радостно їм заспівай моєму. Зрадуйся їм, спаси Пану, зрадуйся їм, правди святе, зрадуйся їм, спаси Пану, зрадуйся їм, отдай йому честь. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с духом твоим. Третья неделя Великодная. Пан Иисус нам задасть то же самое питание, которое задал Петру на березе речки, пробачте, на березе моря. Петр, чи кохаєш ти мене больше, чи вже ти не все? Альбо чи зовсім кохаєш мене? Альбо яка є твоя любов до мене? Це потроєне питання об любові, як вельми важне. Мы видим, что мы Пана кохаем, но сегодня приходим в эту святую неделю святочную, как сложить так само подяку за то, что Бог оказал нам любовь наидоскональшую, тую, якую никто не может подважить, запротестовать, а и только остается ее принять. Вот ей змагаться нема ровных. Эту святую мшу справую за Леонардо. 1 год по смерти Андрей и Виктор, просячи для их радости життя вечного в володарстве небесным. Перепросим за все наши грехи, как мы могли с чистым сердцем класть в эту наисвятейшую офяру. Споwiadаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что зграшив я вельми, думкою, словом, учинком и занепанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу наисвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вишиня Богу, А на землі покори, людям доброї волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, Тебя великой хвалы Твоей. Пане Боже, благодать небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинародный, Иисус Христе, Пане Боже, раку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, які береш
на себе грехи свету. Прими моление наше, якися здесь праворучайся, змилуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищейший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі подайся. Аминь. Молимся. Боже, нехай Твой народ за все тешится обновленной молодостью Духа, как радующийся Тебе вертаю ухвалу Твоего усыновления, с певной надеей чекав дня Своего воскрешения, Господа нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живей владарицу едности Духа Святого, Бог бразусе веки вечные. Аминь. Читання книги «Діє апостолів». У ті дні перший святар спитав їх: «Не строго заборонили ми вам нарушать ім'я это? И вот вы наполнили весь Иерусалим учением вашим, и хочете обвиновать нас у крови этого человека». Петр и апостолы сказали: «Треба слухать Бога больше, чем людей. Бог отцов наших воскресил Иисуса, якого ви схопили и повесили на древе. Бог узвысил его, провисию свою, як владара и спасу, щоб дати Израилю покаяние и отпущение грехов. И мы свідки этого слова, и Дух Святый, якого Бог дал тем, кто послухмяны Ему. И заборонили апостолам промовлять в имя Иисуса, и отпустили. А яны пошли из места посяджения, радуючись, что были годны терпеть гневаву за имя Иисуса. Это Слово Божие. Узреличу Тебе, Пане, вот Ты меня избавил. Узрелищу Тебе, Пане, вот Ты меня избавил. Узреличу Тебе, Пане, вот Ты меня избавил, и не дозволил ворогам моим потешаться с гонением. Пане, Ты велел затхвалить душу мою, Ты уратовал життя моє сиротих, хто сихотить в могилу. Узрелищу Тебе, Пане, вот Ты меня избавил. Спевайте, пановые горные, верные, памятуйте про святость Ягоную. Бог гнев Его отрываем мнение, а ласкавость Его все життя. Увечері приходить плач, а раніцей радость. Узрелищу Тебе, Пане, вот Ты меня избавил. Почуй, Пане, злитуйся надо мною, Пане, будь мне допомогой. Ты нарекание мое изменил на конец. Пане Боже мой, буду хвалить Тебе вечно. Узрелищу Тебе, Пане, вот Ты меня избавил.
читання книги Апокаліпсиса святого Яна. Я, Ян, бачив і чув голос мостного нього, а голос трона і живьових, і старців, і кількість їх була нереальна, і тисяч. Вони казали гучним голосом: забитый ягня, годное принять силу и богатство, и мудрость, и мощь, и пошану, и хвалу, и благословение. И я чув, як кожне створение, якое есть на небе и на земле, и под землей, и на море, и все, что в них казало. Тому, кто сидит на троне, и ягнять, и благословение, и пошана, и слава его на веки вечные. А 4 живые сказали Аминь, а старцы упали и поклонились. Это Слово Божие. Аллилуйя, Воскрес Христос, який все створив, і злітувався на чоловіцтво. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Jana. У той час Єдус знов з'явився в учням своїм, каля Тибаріадського мора з'явився так. Були разом Симон Петр, Тамаш, званий Близня Натанаель з Канни Галілейської, сини Забитея і двоє інших з учнів Ягоних. Симон Петр каже їм: іду ловити рибу. Вони відказали йому: і ми пойдемо з тобою. Вийшли і сіли у човен, але у тую ніч нічого не зловили. Коли уже розвідніло, Єсус стояв на березі, але учні не ведали, що це був Єсус. Каже їм Єсус: «Діти, чи маєте чого з'їсти?» Вони відказали йому: «Ні». А він сказав їм: «Закиньте сітку з правого боку човну і знайдете». Вони закинули і не могли уже витягнути її за множество риби. Тоді учень, якого любив Єсус, сказав Петру: «Це Пан». Коли Симон Петр почув, що це Пан, підв'язав вопраткою, бо був амаль голий, і кинувся у море. А інші учні приплили на човні, бо недалеко було до берегу, локтів около 200, а сітку з рибою тягнули за собою. І коли вийшли на берег, убачили розпалене вогнище на їм покладеною рибу і хліб, і сказав їм Єсус: «Принесите ще риби, що тепер наловили». Пойшов Симон Петр і витягнув на берег сітку повною великої риби, яких було 153. І хоч їх було стільки, сітка не порвалася. Каже їм Єсус: «Ходіть ж, снідайте». Ніхто з учнів не відважився спитатися у його: «Хто ти?» Бо ведали, що це Пан. А Єсус підійшов, узяв хліб і подав їм так само і рибу. Гэта ўжо трэці раз з'явіўся Єсус учням пасля свайго ўваскрэшэння. Калі ж яны паснедалі, Єсус скажа Петру: «Симоне, сыне Яна, ці любіш ты мяне больш, чым яны?» Той адказаў яму: «Так, Пане, ты ведаеш, што я люблю цябе». Єсус кажа яму: «Пасі ягнят моих». І зноў кажа яму другі раз: «Симоне, сын Яна, ці любіш ты мяне?» Ён адказаў: «Так, Пане, ты ведаеш, што я люблю цябе». Єсус каже йому: «Пасі овечек моїх». І каже йому третій раз: «Симоне, син Яна, ці любиш ти мене?» Петр засмутився, що третій раз питався у його: «Ці любиш ти мене?» І сказав: «Пане, ти усе ведаєш, ти ведаєш, що я люблю тебе». Єсус каже йому: «Пасі овечек моїх. Сапраўды, сапраўды кажу тобі, коли ты был молодейший, то подперевязывался и сам ходил, куда хотел. Коли ж состаришься, то вытягнешь руки свои, и иншие подперевяжа, и поведе, куда не хочешь. А говорил так, как зазначить, якой смертью той уславить Бога. И после этих слов каже ему: «Иди за мною». Это слово Пана. Хвала Тебе, Христе.
Шмат теми сьогоднішнє Боже Слово кидає нам на наше життя. У першій черзі можна було б тут і роздумувати про улов риби. Сьогодні ми почули, що 2 рази зловили. За першим разом апостоли витягують сітку повною риби. За другим разом на те саме слово Ісуса Христа Ісус витягує апостолів з моря. От двойний улов сьогоднішньої Святих Писання. Сьогоднішнє фрагмент Святого Писання подобний на фрагменту першого покликання учнів апостолів. Як пам'ятаєте, така сама ситуація була. Усю ніч ловили, нічого не зловили. І Ісус сказав, закиньте сітку по правого боку. И вытягнули. Помним, что наловили столько рыбы, что пришло 2 човны, и 2 човны накидали рыбу, что они аж амаль топились в воде. Сегодня мы почули так само, что в этой сетке уже было, в этой сетке рыбы было шмат. Але вучні намучені і ведають, які жарти Пан Єсус робить. Бо коли просимо Пана Єсуса, і так є в реальності, то Він не дає нам стільки, скільки треба, а дає нам більше. Поглядите, вельми часто мы просим и отримовываем. Заместо того, как мы дяковать Пану Богу, начинаем на Его нарекать. Он дал трошки забольше, чем мы хотели. Говорит, ну тяни теперь, хотел, то бери. Я не умею давать столько, сколько ты хотел. И таких есть Бог, и Он является намного больше добрый. А мы часами этого добра и маем зашмат, то мы уже нарекаем. Нарекаем на Бога, на Божию любовь, на Божию милосердность, якую Он нам дает часами. Нарекаем на то, что Он нас так моцно покахал, бо мы не умеем так кахать. И вельми часто люди тому отходят от костела, того откидают Христа, бо не могут зрозуметь этой любови. Что это за любовь? Что свое життя отдал человек, как я имел життя. И ничего взамен не чекал. У нас ось така любов, як ми кахаємо, ми хочемо, щоб нас кахали. Як ми даємо, ми хочемо, щоб нам давали. Як ми просто пам'ятаємо, ми хочемо, щоб нас пам'ятали. А тут така любов, яка тільки однобокова. Один Бог дає і нічого не чекає. Нічого не чекає від чоловіка, або не примушає. Але чоловік, захвачений цією любов'ю, повинен так само віддати Пану Богу те, що нам потрібно. Наступна річ. Маємо цю розмову Петра Симона. Незвичайно, хтось написав і сказав, що це 3 рази Ісус питає, тому що 3 рази Петр, як пам'ятаємо, у Великий Четверг, коли сидел на каханцу, пришла до его женщина, говорит, а я тебя ведаю, ты так само з'являешься в учении Иисуса Христа. А Петр сказал, я не ведаю этого человека. И тройче вырекся Пана Бога, тройче вырекся, тройче откинул наставника своего життя. И якби 3 рази Пан Єсус питає, как Петру припомнить, но за 3-м разом Петр засмутится. Это одна сторона. А с другой стороны, поглядим, в який спосіб він задає питання Пан Єсус. На початок питає і бере з великого узровня любові. Петр, чи кахаєш мене, чи вгати усі, що тут казалось? Ми зложимо кожного любов до Пана Єсуса, плюс до плюса, чи я кахаю так, більше, чи всі разом. Чи моя любов намного мощніша? Питання. Петр говорить, Пане, ти ведаєш, я тебе кахаю. За другим разом питає, а чи ти тепер мене кахаєш? Петр знову каже, Пане Єсу, ти ведаєш, як я тебе кахаю. І за 3-м разом питає, чи ти мене не любиш? Як ти мене любиш? Яка твоя любов? Яка є твоя любов до мене? На що ти готовий? І тут засмутився Петр. І сказав, Пане, ти лепше ведаєш за мене, яка є моя любов. Але я тебе і так кахаю. 3 узровні любові. Тільки 3-я усвідомляє Петру, яка справді його любов. Уродна, недосконала. І Петр признається до цієї любові і отримує покликання. Говорить, іди за мною. Папа Франтишек, коли мав 17 років, у перший день весны, есть такая традиция в Европе, что первый день весны, это 21 вересня, ну, учни не идут до школы, а утекают до школы, так званый день Багара, день свободный, день, когда не идут на занятки, а утекают. И говорит, когда я имел 17 годов, 21 вересня,
Так само мы с сябрами, с одноклассниками постановили, что не будем в школу, а лучше будем куда-то погуляем, походим, пошалеем. Они говорят, проходячи побач з костела, завжди мені бабуля говорила, пам'ятай, внучок, бабуля Роса говорила, коли будеш проходити побач з костелом, хоть на 5 секунд, хоть на 20 секунд, але загляни до Пана Ісуса у святий, коли є нареченка. І ось проходячи, тепер так само сказав своїм сябрам, почекайте, зараз пойду і вернуся. Прийшов я у костел, як так само поклонитися Пана Ісусу, найсвятішим сакраменті, укритому табернаклю. Але в той момент побачив, що у конфесіоналі горить світ. І бачив якогось чудового святара, нікого його там не було. І почув прагнення, як подойти в той момент і висповідатися. А от відкрив я сповідь, коли відійшов від конфесіоналу, прийшло у мене почуття таке, що я повинен бути святаром. Это было первый раз почути это, и от того момента оно ніколи меня не покинуло. И это было моим сенсом покликания. Первым моим образом, первая мысля, и от этого момента я уже делал, что я повинен быть святаром. Поглядите, и говорит, что я отцу сакральную любовь Бога. И он мне спитал, чи ты, какая есть твоя любовь? Чи ты кахаешь, как оставить все это, что теперь маешь, и пойти за мной? И говорит, когда я вышел в святыни, я уже не пошел гулять со своими сестрами. Я зрозумів, що це не для мене. От того моменту я так моцно почув Божою любов, який мені пробачив гріхи. І говорить, і чекає, і посилає мене, як я так сам потечений у світі. І ці слова, які Пан Ісус сказав, іди за мною. Вельми важні слова, от коли пише у книжі, мене вибрали на наступника Святого Петра і задали мені питання. Первое питание стали, какие теперь ваши будут действия с его святотатливостью? И он сказал, мои? У меня теперь никаких действий нема. Вот теперь моя воля подпорадкованная волей Пана Бога. И все те планы, какие я имел, когда был кардинал, я их все выкинул на сторону. А теперь мое новое покликание. Иди за мною, это значит не иди за тем, что ты думаешь, а иди за тем, куда тебя кличет Бог. И в сегодняшний день нам Бог показывает эту великую любовь. А какая это любовь? Святый Павел напишет у 13 разделе послания до Коринфянам, моя любовь долготерпливая, ласкавая, все сносит, усему верить, николи не миная, тривая навеки. Есть такие анекдоты про воспитательницу у детском саду. И воспитательница в детском саду у зимовый час постановила, что со своей группой детей пойдет на улицу ко всеми погулять. Убачила, что все дети добро опранаются, закладывают ботинки. Только один с ребенком не может, что ему тяжко эти ботинки заложить. Пришла, как не чекать, а допомогчи ему наложить. Закладывая ботинок, вельми тяжко заходит туда нога в этот ботинок. Вельми тяжко. 15 хвилин ей зашло, пока она попхала одну ногу, затем во вторую, зашнуровала, дитя устала и говорит, до этой выховательницы, говорит, поглядите, а у меня ботинки якісь так дивно глядять. И наглядеть, о нет, правую налево, левую направо. И начинает снимать эти ботинки, расшнуровывая, тяжко не снимается, стянула ботинки, рядом с носками надела носки. И снова надела ботинки, и снова 15 минут, 15 хвилин другие. И снова надела эти ботинки, уже радая такая. И эти дитя, конечно, сказала, эти туфельки не мои. Почула эта воспитательница, со хвости расплевывая, стягивая. В якийсь момент эта дитя говорит, это туфельки моего братика, мне мама их отдала. Говорит, потому что я снимала, и снова треба их надевать. И снова начинает натягивать эти ботинки. Натянула, обрадовалась, и все, уже что-то куда-то. Ну все, наконец-то хоть. Дитя, а где твои рукавицы? Мама их туфли наложила. Такую любовь, брат, иметь. Собрал на любовь. Можете сами она действует нас и денергуя, действует выпробовывая нашу нервную систему. Але Пан Ісус, коли чекає на Петра, говорить, він сам чекає. Не говорить, не звертається до Петра, Петр, скажи, ти будеш просити у мене пробачення? Але сам перший виходить, Петр, чи ти кохаєш мене? Чи ти кохаєш мене більше, ніж я? Яка є твоя любов? І Бог такий сам спосіб хоче звернутися до кожного з нас, запитати, яка є твоя любов? Говорить,
я долго терплю. Я чекаю на тебя, как ты шукал пробачения у крата конфессионала, как ты умел и захотел прийти и окунуться у соправдную Божью любовь, якую я хочу тебе обнять. И не важно, який есть твой грех, але я его пробачаю. Веру одиного Бога, Отца Всемогутного, Творца неба и земли, всякого нашего и нашего, Его единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народного, и родущий веками, Бога от Бога, святло от светла, Бога собравного от Бога собравного, народного и створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося. І для нас, людей, і для нашого спасения, зійшов з неба, і вселився Духа Святого, з Діви Марії, і стався чоловіком, укрижований так само за нас, при Понтскім Пілаті, був замучений і похований, і на третій день воскрес, погодля Писання, і взійшов на небо, сядіть справа рук Отця, і знов прийде в хвале, судить живых и померлых, и его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походит, якому разом Зайцом и Сыном належит поклонение и хвала, який промовлял про пророков, веру в один и святый Католический апостольский костел, вызнаю один крест для отпущения грехов, и чекаю воскрешения помилуй, и життя вечного в будущем свете. Поєднання з нашим воскреслим Паном, який прагне одарити спокоєм своїх вірних і усіх, хто шукає правди, узнесем до Бога наші молитвы и молимся за святый костел, как он обещал всем людям радостную новину о славлении. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. За святого, за христианских миссионеров, как Божие Слово, якое не обещает и помогало людям познать соправного Бога. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. За конклавы, якое розпочнеться у этих днях у Ватикане, просим, как под вдохновением Духа Святого Грона кардиналу выбрала наступника Святого Петра, того, который скажет: Пане, ты ведаешь, как я тебя кахаю, пойду за тобою везде. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. За наших померлых, Леонард, Андрей и Виктор, как добрый и милосердный Бог, принял их супольность с воскреслым Паном. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. За нас тут присутних, как удел таємниці Святої Мши, поглибляв нашу віру, умацовував наше християнське свідчення. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Ojcze, Ty na wieki zjednał nas swojej любовью uczynika wkładał u воскрешения Twojego Syna, да помогла нам открыть коштовности крыжовой офиары враз Христа, Пана нашего. Аминь. Мою и вашу являву принял Бог Отец Всемогутный. Нехай вам Бог прийме офяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Моли наш Бога, прими, просим, дари святкующего костела, якому Ты подаровал великую великодную радость, и приведи его до вечного счастья в небе, враз Христа Пана нашего. Аминь. Пан с вами. И с духом Твоим. Богородица,
Dziękuję Panu Bogu naszemu. On na wieka i sprawiedliwa. Zaprawy godna wieka i sprawiedliwa, słuszna i zbawienia. Jak my Ciebie, Panie, zawsiody wysłali, a особливо в этот час больше урочисто отвещали Твою хвалу. Коли Христос был веровали, як наша Пасха, Богом соправдая ягнё, и Он взял грехи света своей смертью даровав нашую смерть, вернувши нам жить образ свое с мертвых повстание. Тому откупленное человечество во всем свете радуется в воскресению Христа, охваляем разом с усими святыми, śpiewają Tobie im chwały, niespowiedna usklikajuczy. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит во имя Пана. Госанна на вышинях. Zaprawdę Boże, Ty święty, krywica wszelakej świętości, temu jedności ludzi Kościołowi pierwszego dnia, kiedy Jezus Chrystus воскресł, послал на апостолов Духа Świętego, wraz z Chrysta prosimy Ciebie, Wszechmogutny Boże. Oświeci, że Ty dary rasoju Ducha Twojego, jak nie stali się dla nas, ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podzięku Tobie składający, łamał i rozdawał swoim uczniom każąc: Bierzcie i jeszcie z tego się, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnym czynem po wieczerzy uwziął kielich, znów Tobie podzięku składając, podał swoim uczniom każąc: Bierzcie i pijcie z jego się, bo to jest kielich krwi mojej nowego i wiecznego zawietu, jaka za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć. To wielka tajemnica wiery. Обещай смерть Твою, Пане Jezu, wyznają Twoje воскрешение и чекаем Твоего прийścia w chwale. Wspominając śmierci z mrotwego powstania Twojego Syna, kieruję Tobie, Panie, chleb życia i zbawienia. Dziękuj, że to uczynił nas wolnymi stajać przed Tobą i służyć Tobie. Pokorno modlę Ciebie, как всех нас, приймаючи тіло і кров Христа, Дух Святий собрав в одно. Пам'ятай, Пане, про Костел Твой розширений по всім світі. Удосконаляй его в любові разом з Папом нашим Францишком, біскупом нашим Юзефом і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які опаснули в надії на воскрешення і про всіх, хто в ласці Твоєї одійшов з цього світу і дозволив убачити світло обличчя Твоего. Просим Ciebie, zmiłuj się nad usimi nami, jak my zasłużyli udziału w życiu wiecznym, w jedności z Najświętejszej Bogorodicy i Pannej Maryją, ze świętym Józefem i jej obrannikiem, ze świętymi apostolami, świętym Archaniołem Michałem, Janem Pawłem II, siostrą Faustyną, błogosławionym ojcem Bronisławem i всеми świętymi, jakie z praw podawali się Tobie, aby zimi my chwalili i prosławiali Ciebie, wraz z Syna Twojego, Jezusa Chrysta.
Раз Христос, Христоwi u Chryście, Tobie Boża Ojcze Wszechmogutny, u jedności Ducha Świętego, usia Waszana i chwała, razu się jaki wieczny ja. Называем się dziećmi Bożymi i zjawiają się Tobą pełnej wdzięczności, a śmielujemy się kazać Ojcze nasz, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, a zbaw nas od zła. Prosił Ciebie, Panie, zbaw nas, a Dusia złowa, daj łaskawa spokoju dni naszych. Да поможи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прища Збавцы нашего Иисуса Христа. Бог Твое благодарство и моц и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolam Twoim, supokój zakiewają Wam, supokój mój daję Wam. Prosim, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wierę Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodna z Twoją wolą, a daryć go supokojem i jednością, jaki żywiejszy woladarzysz na wieki wieczny ja. Supokój Pana, niechaj zawsiody będzie z Wami. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, а дари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Я не варта, а Ты вошел до меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Память
Божина Твой, память промянет. Это хлеб, тело мое, переход, моя кровь, тело мое, я отдаю за вас, огромная, Господь показал грех, ярите, ешьте, память промянет, ярите, пейте, Божина Твой, память промянет. Ломайте хлеб, из берега выпейте, за грех узлов. Я от души не бил свое житье, отверю вам с любовью, взял на себя. Кару за наш грех, ярите, ешьте, память промянет, ярите, пейте, Божина Твой, память промянет, ярите, ешьте, память промянет, ярите, пейте, Божина Твой, память промянет. 216. Бога вечного прославляю искусны мои, голос звучно спевая, амин. Бога вечного прославляю искусны мои, голос звучно спевая, амин. Аллилуйя, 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 амин. Аллилуйя, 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 амин. Бога вечного прославляю искусны мои, голос звучно спевая, амин. Бога вечного прославляю искусны мои, голос звучно спевая, амин. Аллилуйя, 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 амин. Аллилуйя, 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 амин. Молимся. Пане наш Боже, глянь ласкаво на народ Твой, і обновив сакраментом вічного життя, і приведи його до хвалебного воскрешення, раз Христа Пана нашого. Amen. Objawy. Разу весь месяц май після святих імшаў вечаровых, а ў недзелю після святой імшы о 10:30 отправляется на божественные маёвыя за охвочай к облетаниям молиться у своих семьях. На гэтым тыдні прыпадае першы аўторак месяца дзень молитваў пра заступніцтва святого архангела Михаила с набоженством и на заканчэнне с благословенства на способ людскі. 18 мая у недзелю о 12 гадзіне адбудзецца урачыстасць гадавіны першай святой камуніі, а таксама заканчэнне школы году катехатычнага 2024-25, а пасля святой імшы адбудзецца
Пікнік, як штогод, 25 мая о 12 годині у нашій парафії відбудеться перша святая комунія, як штогод заохочую прийти на другі імші, тому що будуть і діти, і гості. Але коли жидається, можна на вулиці завжди місця шмат, можна стояти, слухати і молитися. 31 мая у суботу, апошнюю суботу місяця, відбудеться Сусвітний день дитяті у Боцлаві під девізою «Гэта мы» – радость і надія. Можна записуватися у закрыстии, как до 15 мая мы уже видели, кто коли едет и сколько человек, мы можемо було зареєструвати нашу суботу так, як і год тому назад було вельми весело і приємно, і атракційно. Ті, хто був, довідали, що не стратили час, а добре провели у супольності дітей не тільки нашої парафії, але усього Мінська і навіть цілої Білорусі. Дякуємо за ахвярование на будову святыни, за супольную и индивидуальную молитву, за спев и оправу литургичную, за прибирание каплицы, а так само тем, кто дежурил. Дякую еще раз усім тем, кто причинился до приготовления вербочек, особливо для Валентины, яка их понарезала, больше 1200, больше было, чем 1200, а так само и для Нади за то, что провела для детей мастер-класс, где они так само виконували вербочки, які потом розпроважалися. І всіх тих парафіян, які причинилися безпосередньо до вербочків. Ахвяри були складені на суму 6172 рублі. Так само дякую молоді і дітям за те, що тиждень тому назад, після Святої Мши, о 12 годині самі випекли праники і так само нас ими частовали. Дякую велике так само Наді і Андрею Светло за те, що отдали кухню под ужиток своих этих детей. Дом стоит, не сгорел, так что добро заразили. Так, Андрей еще целый? Да, говорите, что есть, где покажите. Помолимся за тих, хто на гэтый тиждень святкує дні народження, іменини, юбілеї, хто чекає на радію дітей, за В'ячеслава, його батькові хрестниць на воду хресту, за добродіїв передавців нашої парафії, так само обновить добродіїв будівництва Сактуарія Божої милосердності за нас, доручаючи кожного поособку, Отець і Маті Божої, Твоєї обороні віддаємося. Святая Богородица, в наших потребах не покончай молением нашим, и от всякой злой приходы выбавляй нас завсёды. Анна хвалебная и благословенная, о Пани наша, опекунка наша, утешальница наша, и заступница наша, Сыном Своим нас поведай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдай. За тиждень в неделю меня не будет, вы едете конклава, я еду выбирать. Конечно. Примите Божие благословение, нехай добрый милосердный Бог, который вас потребный, ласкали. Я что радуетесь, хотели бы не ставлю вас, не трудитесь. Пан с вами. Нехай вас благословляет Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у покоя Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангеле Віхаре, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток Злого Духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божою, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які нас удушствують по світі. за наших помилуй, Леонард, год по смерти, Андрей и Виктор. У владарка неба устешься, аллилуйя. Но только Бог под сердцем носила, аллилуйя. У воскресем век проказывал, аллилуйя. Богу за нас молися, аллилуйя. Радуйся и веселися, Панна Мария, аллилуйя. Бог воскрес, Пан правдиво, аллилуйя. Молимся, Боже, Ты грозу воскрешения Твоего Сына, Пана нашего Иисуса Христа, наполни свет радостью. Уже не просим, как раз заступництва Его Мати Панны Марии, мы отримали радость вечного життя, праз Христа, Пана нашего.
Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як была в скорбе, теперь и во всем, и на веки вечные. Аминь. Добрый Jezu nasz Panie, Дай им вечное спочивание. niechaj odpoczywając usupokoi wieczny. Аминь. Zaśpiewają szkolnik na zakończenie. Все народы, славясь Бога, заспевала земля, земля. Сегодня радость на Сионе восходит с неба, с неба. Все народы, славясь Бога, заспевала земля, земля. Сегодня радость на Сионе восходит с неба, с неба. Настанет день, настанет день, настанет день, настанет день, и убачу все Господа. Настанет день, настанет день, настанет день, и заучись ему хвала. Все